України зустрічає славне свято і шанує всіх синів своїх багато, тих, хто здатен будь-яку хвилину захищати рідну Україну. Хай пане мир і спокій навкруги, хай усі проблеми будуть до снаги, хай душа радіє, воля процвітає і покровом Божа Матір всіх нас огортає. У День захисника України вітаємо військовослужбовців нашої країни, адже ви, наші захисники, оплоти опори держави, затишок наших осель і спокій близьких у ваших надійних руках. Прийміть найкращі вітання з побажаннями миру, добра, благополуччя і успіхів. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя і до своєї долі. Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули перемогу. Ви захищати у боях навчилися те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.